зелені, сонце світить, все зеленіє в літній день. Сьогодні свято всіх малято, сьогодні свято всіх дітей. Дорогі діти, шановні батьки, всі ми родом з дитинства, тому з превеликим задоволенням вітаємо усіх з цим світлим і радісним дитячим днем. Водночас свят – це свято для тих, хто завжди поруч з дітьми, хто піклується про них, допомагає твердо ставлю. Заступника голови райдержадміністрації Богдана Зеленчука, заступника голови районної ради Ігоря Писленця і міського голову Зіновія Андрійовича. Шановні дітки, дорогі батьки, бабусі, дідусі, слава Ісусу Христу! Традиційно святкуємо 1 червня День захисту дітей. І вже другий рік поспіль ці заходи спільними зусиллями керівництва району, міста, всіх служб, які відповідальні за захист дітей, проводимо в міській зоні відпочинку імені Назарія Ємельчука. Шановні дорогі дітки, направду це сьогоднішній ваш день. Дозвольте вас привітати з цим святом. Шановні батьки, шановні діти, знаєте, кожна професія має своє свято. Кожну неділю ми вшановуємо ту чи тих чи інших представників своєї професії. І тому справедливо, що 1 червня традиційно кожен рік ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. І дуже приємно бачити, що сьогодні на нашому міському озері, в нашій міській зоні відпочинку, зібралося скільки дітей, скільки батьків. Тому що сьогодні свято дітей. Я хочу сьогодні привітати всіх діточок, побажати їм, щоб їхня життєва нива була теплою, світлою. Шановні діти, батьки, шановні запрошені, слава Ісусу Христу! Стало вже доброю традицією тут, в міській зоні імені Назара Ємельчука, відзначати свято, яке на державному рівні не тільки визнано, а в першу чергу об'єднує всіх нас. Саме дитячий сміх, хвилини радості, пісні, виступи, море позитивних емоцій сьогодні об'єднює нас у ці дні. І не тільки, завжди по життю. Адже заради дітей ми живемо. І сьогодні, коли ми тут проводимо вкотре Міжнародний день захисту дітей, хотілося б побажати, щоб і діти, і батьки, які тут присутні завжди, передавали всім, що це свято, яке в першу чергу є, об'єднує всіх нас, надає наснаги, дає можливість дітям показати свої таланти і можливості. Шановні діти, бажаю, щоб сьогоднішній день був черговим етапом вашого творчого злету. Бажаю те, щоб сьогодні то морозиво, яке ви сьогодні отримаєте, ви дарували ближчих 100-150 років своїм дітям і також своїми дітьми приходили на зону відпочинку. Бажаю всім гостям цього свята незабутних вражень. Бажаю, щоб свято Дня захисту дітей стало початком літньої погоди, стало початком мирного неба і стало початком тих нових зрушень на благо нашого міста. Слава Ісусу Христу, дорогі наші батьки, наші діти. Дякуємо за гарне свято, перш за все, нашим дітям. Бо діти – це є наше майбутнє. Їхнє щасливе дитинство залежить справді тільки від нас, від наших родин, від нашого добра, від нашого тепла і любові. І, користуючись нагодою, вітаю всіх з святом, з днем першим літнім днем, з днем Міжнародним днем захисту дітей. Наших дітей треба виховувати в добрі, в любові, в злагоді. І нехай всіх нас Бог оберігає і благословить. Слава Ісусу Христу, дорогі діти, шановні батьки, дорога громада Надвірнянська. Дозвольте приєднатися до всіх питань, які сьогодні вже прозвучали. Дійсно, дивлячись на таку кількість усміхнених, щасливих, захоплених очей дитячих, розумію, що є до чого жити. І що всі ми разом, і діти наші, вміють не тільки вчитися гарно, а вміють і гарно відпочити. Тому напередень Дня захисту дітей, сьогоднішнє свято, як ніколи підкреслюю, що всім нам, об'єднаючись, треба жити для того, щоб наші діти мали перспективне, мирне і таке
що рівне майбутнє і під таким гарним небом, що проходило життя всіх вас, їх, і для цього нам всім треба працювати. Я бажаю вам, дорогі діти, здоров'я, гарного відпочинку літнього, вашим батькам тільки бачити ваші усміхнені обличчя і ваші успіхи. І всім нам миру, мирного неба і Божого благословення. Дякую.